Перехід дороги по зебрі коштував здоров'я дитині. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора у Саксаганському районі. Водій автомобіля «Джилі», рухаючись по вулиці Світлогірська, допустив наїзд на малолітнього пішохода, який перетинав проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переході, внаслідок чого малолітню дитину було доставлено з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості до однієї з місцевих лікарень для надання необхідної медичної допомоги. На теперішній час за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху тривають слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи.